Величезні резерви і кількість живої сили ворог стягнув якраз на Луганський напрямок. Це тема вам надзвичайно близька і надзвичайно болюча. Як ви можете пояснити ось ту агресію, той напір, із яким ворог намагається все ж таки, бодай якісь спроби зробити, просунутися саме на Луганському напрямку? Що для нього значить цей напрямок? Тут декілька складових. Перше, ніхто не відміняв задачу Путіна вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Це перше, тому і завдання виконується. Друге, в принципі, поки йшли активні бойові дії на Бахмутському напрямку, на Запорізькому напрямку, то, чесно кажучи, Луганський напрямок російсько-окупаційні війська потрохи продавлювали, вони тисли там постійно і бачили, що в них який-ніякий, але успіх був. Тому вони, в принципі, там, де є можливість хоча б якась отримати певний успіх, то туди вони зосереджують максимальну кількість сил та засобів. Плюс, на жаль, але Луганська область має найменшу частину території, яка деокупована. Всього-на-всього на сьогоднішній день 10 населених пунктів. Тому їм ця задача вважається найбільш легкою, щоб дотиснути сили оборони України і вже оголосити, що вся Луганська область повністю окупована російськими військами, і все нормально, все в них гаразд. Вони завдання виконали. Але насправді зараз вони дійсно збирають величезну кількість техніки і особового складу. Але по Сватівсько-Куп'янському напрямку на сьогоднішній день ситуація стабілізувалась, і там сили оборони абсолютно міцно тримають позиції, нищать ворога кожного дня. Там взводами просто гинуть росіяни, і ніякого успіху зараз там немає. Стосовно окупованої частини, в тих повідомленнях, які можна прочитати в соціальних мережах, зокрема, що публікує Луганська обласна військова адміністрація, складається враження, що от, власне, ця окупована частина, окупанти її перетворили на такий концтабір. По-перше, жодної гуманітарної підтримки, гуманітарна криза наростає. По-друге, вони там же ж обіцяли щось відбудовувати, з цим взагалі нічого не відбувається, брак продуктів, брак медичного забезпечення. Ну і потрапити туди досить складно, навіть тим, у кого є родичі, не кажучи вже про репресії, які там відбуваються. Власне, наскільки загострилися ці процеси саме там за останні півроку, якщо брати? Давайте так. Те, що відбувається там, все, що стосується там соціальних питань чи інфраструктурних, то воно нищиться, тому що це росіяни. Де вони щось зробили добре? Давайте просто згадаємо ту саму Абхазію. Це просто радянщина, вбита і занедбана. Давайте згадаємо Придністров'я. Вбита і занедбана. Єдине, де вони показово щось зробили, це в Грозному, і то тільки тому, що Путіну потрібна така собі приватна армія на чолі з зрадником чеченського народу Кадировим, який просто вимагає в нього постійно гроші, і там на ці гроші вже шикує. Тут, знаєте, в даному випадку, як то кажуть, не вкрасти, не послідкувати. Вони нічого не вміють. Воду так і не зробили, завали так і не розібрали, лікарні так і не відновили нормально, тільки обладнання покрали. З продуктами дійсно біда. Зв'язку зараз немає нормального. З вивозом сміття величезна проблема. Навколо вже там щури бігають як пацюки. І це реально тому, що просто все навколо, навколо міст, воно засмічене. Просто це величезні сміттєзвалища. Все, що стосується медичного забезпечення, люди із-за того, що немає зв'язку нормального, реально гинуть, бо не можуть викликати просто швидку допомогу. І це величезна проблема. Ми перед повномасштабним вторгненням майже закінчували вже очисні споруди в Старобільському районі. Їх ніхто до кінця не доробив. Там все, основна робота була зроблена. Ви думаєте, вони закінчили? Ні, не закінчили. З дорогами біда. Вони так дивувались. В мене навіть відеоролики є, там скидали
що їдуть оті окупанти, і вони дуже дивуються, що такі чудові дороги, такі чудові там спортивні майданчики. Оце, ну, пряма мова, оце от хохли зробили тут Європу. Розумієте, вони такого не бачили. Ну, вони звикли так жити, на жаль, і нічого доброго вони не принесуть в будь-який регіон. Вони несуть тільки дійсно руйнування і смерть, куди б вони не прийшли. Але давайте просто проаналізуємо і просто спробуємо уявити, наскільки в якихось тваринних умовах живуть певні там народи, які проживають на Росії, що зараз до Сєвєродонецьку, до зруйнованого міста, міста, де немає нормальної ні каналізації, проблема з медичним забезпеченням, проблема з підвозом там продуктів, але туди переїжджають буряти зі своїми родинами. І вони кажуть, що тут набагато краще, ніж там, де вони проживали. От це от рівень, в якому вони проживали, і ми потім дивуємося, що вони поводять там себе як орки чи не як орки. Ну, зрозуміло, вони поводять себе так, як вони проживають. Як просто навіть... Ну, тварини, напевно, живуть краще і слідкують краще за своїми рідними і за тою територією, на якій вони проживають. Далі дуже жорстко ставляться до цивільного населення, особливо там, де розташовані або склади БК, або казарми, тому що вони розуміють, що всюди прилітають і хтось це підсвічує зсередини. Тому якісь радикальні заходи до цивільних, якісь такі колективну відповідальність там по селах, по містах, вони зараз застосовують набагато частіше. Зараз величезна проблема там, ну, зі зв'язком, я вже сказав, але і навіть в деяких містах з в'їздом-виїздом. От, до прикладу, Креміна зараз закрита. Виїхати чи в'їхати в Креміну можна, ну, якщо просто ти або працюєш як помічник колаборантів, або якщо ти можеш дати якогось хабаря. Це можуть бути гроші, чи якісь речі, чи, можливо, продукти. А так все навколо закривають і намагаються зробити таку закриту військову зону абсолютно. Ну і в цій військовій зоні фактично все знищено, все, що більш-менш працювало, вивезено. Пам'ятаю наше з вами інтерв'ю на початку цього року, де ви говорили про те, як викрадають взагалі із шпиталей навіть більш-менш якісне обладнання зараз росіяни і везуть його на територію Росії. Я до чого? Стосовно от після деокупації, так, Луганщини, скільки потрібно буде часу і коштів для того, щоб відновити все те, що, ну, і привести до ладу хоча б до якогось все те, що зараз там зруйнували рашисти? Тут декілька складових. Точні цифри, звісно, що назвати неможливо, тому що ми не можемо зараз проаналізувати, яка критична система зруйнована там повністю інфраструктури, щось частково, що треба змінювати, будувати з нуля, а що можна десь полагодити на перших якихось кроках. Але по великому рахунку, я думаю, що доведеться з нуля будувати багато чого. Ну, давайте по цифрам зараз ми навіть не зможемо говорити, тому що ми не знаємо, які будуть руйнування врешті-решт, коли вже область буде деокупована. Але от декілька цифр. Коли ми закінчували перемовини з французами для по модернізації Попаснянського водогону, то це була цифра 70 мільйонів євро. Зараз вся інфраструктура Попаснянського водогону, вона зруйнована рашистами. Ну, тобто з нуля будувати насправді легше, але, ну, цифра буде більше. Можливо, це буде десь 100 мільйонів євро. Це вже будуть французи визначати і вже будуть плани. В першу чергу обов'язково треба буде зробити генеральні плани великих міст, тому що там доведеться багато будинків зруйнувати, навіть тих, які зараз ще поки що стоять, але вони мають втручання, там в них влучили влучання ракети чи снарядів, і десь фундаменти вже дали тріщину. Тобто їх треба буде зносити, будувати нові. Звісно, що буде під ці будинки планувати каналізацію, воду, електрику. Давайте згадаємо Кремінську підстанцію, п'ятисотку, яка тримала під час зупинки Щастинської ТЕЦ
тримала напругу по всій області і витримала, і абсолютно нормально. Але вона зруйнована. Це декілька мільярдів гривень. Давайте просто, ну, я можу навести приклади. Дороги в нас ще тримаються, і вони якісно були побудовані. Якщо були десь якісь так само влучання, то це просто можна частково відрізати якусь там ямку і залатати, чи там просто поверхневий шар асфальту покласти. Але мости — це вже величезні інфраструктурні об'єкти, які будуються не рік, не два. Знову ж таки, території, яка настільки замінована, як Луганська область, не існує зараз в світі взагалі. Тобто потрібен час для розмінування. Ліси — це взагалі це окрема історія, тому що їх треба розміновувати в останню чергу, бо це дуже дорого і довго. Ну, бо там завали, там поламані дерева, а там під деревами купа просто мін, снарядів, ракет нерозірваних, якісь пелюски, там чого тільки немає. Тому можу сказати, що відновити область, ну, якщо ми говоримо, що вона буде в такому стані, як зараз, бо ми не знаємо, ще раз говорю, не знаємо, в якому стані вона буде після деокупації, що нам залишать російські війська. Але якщо в тому стані, як зараз, почати відновлювати при належності ресурсу, наявності ресурсу, то можна сказати, що, ну, років за 7 можна відновити все, в принципі. Можна відновити і критичну інфраструктуру, і газ, і електрику, і воду, і каналізацію, і дороги, і мости. Але, ще раз говорю, розмінування, певний бюджет, і щоб в нас було дійсно достатня кількість робочої сили, яка буде нам допомагати це все відновити. 7 років – це такий мінімум, про який зараз можна говорити. Що ми будемо говорити потім, коли вже проведемо аналіз, аудіт області в цілому після звільнення, ну, там вже будемо рахувати. Але це може бути набагато довше.